У Миколаєві погодинно штрафуватимуть водіїв вантажівок за відстій на території міста. Про це розповів начальник патрульної поліції Миколаївщини Віталій Даніла під час спільної наради представників адміністрації морських портів України та міської влади. Історія з блокуванням проїзду до зернового терміналу Миколаївського морського порту отримала продовження. Нагадаємо, пікет в неділю 16 лютого організували мешканці вулиць Залізничників та Космонавтів. Люди кажуть, двори їх будинків перетворились на місце для відстою великогабаритного транспорту. До мешканців приїжджали представники місцевої влади, котрі пообіцяли вирішити проблему. З цього приводу скликали нараду, на яку запросили представників стевідорних компаній, адміністрацію морських портів та місцевих мешканців. Головував на засіданні заступник мера Юрій Андрієнко. Чиновник каже, міська влада і стевідорні компанії мають діяти згідно із законом. Ми прекрасно розуміємо ваші повноваження, ваші можливості, але, тим не менше, ви адміністрація порту. Мені здається, що саме ви вместе з нами, там, вместе з національною поліцією, все-таки повинні обов'язати операторів, які працюють на вашій території, забезпечити всі ці нюанси. Ну, Це навіть не наша територія, це ваша територія, розумієте? Заступник міського голови Юрій Степанець запропонував замість відстійників за межами міста створювати диспетчерські пункти для вантажівок. У нас сьогодні руководителі стевідорних компаній. Ви спросите любого з них, що вони можуть і що вони не можуть. І в рамках повноваження, яких від адміністрації, що ми в договорах повинні учитувати, якраз територія міста тут не предусмотрена. В'їзд на территорию порта, он идет дисциплинированно. А вот что происходит на территории города, это уже вопросы городу. У вас въезд организованный благодаря КП и тому подобное. Давайте мы на въездах в город поставим КП и силами городских властей организуем это дело. Но это тоже не наше полномочие. Начальник управления патрульной полиции Миколаевской области Виталий Данила каже, вже провів нараду з керівниками секторів, що відповідають за цей напрямок роботи. В результаті був напрацьований план дій, який має допомогти запобігти утворенню незаконних відстійників для великогабаритного транспорту в межах міста. Перше, було прийнято рішення зупиняти транспортні засоби та рекомендувати водіям зупинятися на в'їзді до Миколаєва, хоча це не ми повинні були робити, зупинятися, чекати своєї черги там і тільки по дзвінку заїжджати відразу на місце. Друге, штрафувати водіїв, і ми будемо штрафувати, якщо потрібно, кожного годину, поки він буде там стояти. І пояснюю, що це заборонене місце для зупинки стоянки в даному місці. І коли водій отримує 10 постанов, і це більше 2000 штрафів, він навряд чи захоче чекати там. Віталій Даніла каже, підготував звернення й до департаменту житлово-комунального господарства міської ради з проханням збільшити кількість знаків, що забороняють стоянку. Однак ці заходи не дають відповіді на запитання, де чекати свої черги зерновозам, які вже заїхали до міста. Один з варіантів запропонував Юрій Степанець. Ми просили стевідорів складчину відремонтувати під'їзди і з'їзди железнодорожного переїзду, які зараз прийшли в негодності, тому, як сказав правильно там представник адміністрації морських портів, машина проходить 20 хвилин через цей переїзд. І не дай Бог, вона там ще перевернеться, або зламається, заглохне там, то ми ще паралізуємо там ще железнодорожне рухання там. Тому ще раз говорю, це все в силі залишається. Все залежить від вас. Юрій Степанець каже, якщо проєкт втілити в життя, це дозволить порту відкрити переїзд до Третьої Слобідської, що значно розвантажить дороги міста від зерновозів. Інакше ми дійсно, як сказали, станемо, поставимо свої якісь контрольні пункти перед в'їздом в город і будемо запускати 5 хвилин по одній машині. Там. Я не думаю, що це кому-то краще від цього стане. Там. Любої компанії, яка знаходиться там в порту і працює як оператор. Резюмуючи, Юрій Степанець рекомендував керівництву адміністрації морських портів провести спільну нараду з представниками усіх стевідорних компаній та міської влади і організувати диспетчерські з місцями для відстою за межами міста. А жителям вулиць, що знаходяться у притул до порту, порадив звернутися до екологічної інспекції з проханням провести перевірку операторів стевідорних компаній. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.